не мав особистих та майнових прав. Усе належало панові і нічого селянинові. Як сама земля, на якій він жив, так і все те, що на ній росло, було власністю поміщика. За таких обставин селянин, не рахуючи прямого податку, платив поміщикові багато непрямого – і хлібом, і худобою, і м'ясом, і птицею, і плодами, і грішми. Крім того, якщо пан їхав на сейм, збирався на прощу чи затівав весілля, на селян накладалися нові податки та побори. А в разі, коли пан з одного своєго маєтку перебирався до іншого, то його челядь нівечила в селян на полях пашню, а в хатах по-грабіжницькому забирала худобу, птицю, збіжжя, і скаржитися панові на таке свавілля ні в якому разі ніхто з селян не міг. Окрім звичайної панщини, селянин працював на пана в будь-який час, і то не лише сам, а й його дружина та діти. Тож недаремно французький інженер Боплан, який багато років жив на Україні і бачив там бідування людей, казав, що там селяни страждають, мов, у пеклі, а пани розкошують, мов, у раю. Якщо пан володів містечком чи містом, то купці мусили нести йому крам, різники м'ясо, корчмарі питво, ремісники свої вироби і без будь-якої винагороди, навіть без найменшої вдячності від пана. Таким чином, і в релігії, і в судах, і в особистій свободі, і в майнових правах скрізь український народ був упосліджений, уярмлений і знедолений. Де ж тоді було шукати захисту нещасному народові у такій скруті? До кого звернутися по допомогу? До короля? Але король сам був залежним від могутніх і всевладних магнатів. То хто ж узяв на себе роль Мойсея і виявив відвагу врятувати обраний народ? Ніхто інший, як Богдан Хмельницький. Хмельницький виступив на історичному терені саме тому, що й сам жорстоко постраждав від свавілля польських панів. Доти він був щасливим господарем і мав невеликий хутір Суботів поблизу Чигирина. У нього були дружина і троє синів. Але підстароста Чигиринський, пан Чаплинський, уподобав Суботів і у відсутність Хмельницького силою загарбав хутір. Водночас засік до смерти малого сина Хмельницького і забрав собі його дружину. Тоді Хмельницький, втративши маєтність, дружину та молодшого сина, почав шукати захисту в сенату і короля. Та замість задоволення справедливих скарг, він почув у відповідь лише глузування та знущання. І зрештою його навіть ув'язнили і засудили на смерть. Втім, щасливий випадок врятував Хмельницького від лиха. І він на початку грудня 1647 року з в'язниці села Бужина втікає на Запорожжя. З'явившись на Січі, котра тоді знаходилася на Микитиному морозі, нині містечко Нікополь Катеринославського повіту, Хмельницький у присутності кошового отамана, старшин та козаків виголосив зворушливу промову, в якій красномовно змалював наругу єзуїтів над православною церквою і служителями святого вівтаря, знущання сейму над козацькими правами, насильство з боку польських магнатів над населенням українських містечок та міст. «До вас приніс душу і тіло. Сховайте мене, старого товариша, бороніть самих себе, бо й вам те загрожує». Розчулені такими словами, козаки відповіли Хмельницькому: «Приймаємо тебе, пане Хмельницький, хлібом сіллю і щирим серцем». Підготувавши ґрунт на Запоріжжі, Хмельницький раптом залишає Січ і їде з сином Тимошем у Крим просити допомоги у хана проти поляків. З великим трудом вдалося Хмельницькому схилити на свій бік хана Іслам Гірея. Іслам Гірей лише тоді зважив на прохання Хмельницького, коли той залишив йому свого сина заложником. Та й тоді хан сам не пішов, а дозволив Хмельницькому запросити собі на допомогу перекопського мурзу Тугайбея з 4000-ною ордою. Уклавши угоду з Тугайбеєм, Хмельницький знову повернувся на Січ, з'явився на військову раду, детально виклав свою справу всьому товариству Запорозького низового війська. «Слава і честь Хмельницькому! Ми як отара без пастуха.
всі готові йти супроти панів і помагати Хмельницькому, не шкодуючи живота нашого. Відповіли Хмельницькому всі як один січовики, і тут таки обрали його гетьманом і привітали у новому званні. Затим дали йому 8 000 війська, клейноди, потужну артилерію, і щойно обраний гетьман вирушив 22 квітня 1648 року з військом татар та запорожців на зустріч полякам, 30 000 яких ішло проти нього Дніпром та Суходолом під головним командуванням Стефана Потоцького. Розвідавши плани поляків і довідавшись, що вони рухалися на Запорожжя 2 окремими загонами, Хмельницький спершу кинувся до того загону, який плив під орудою Барабаша, Вадовського та Ілляша Дніпром до Січі і складався здебільшого з тих самоукраїнських козаків, але недолею зобов'язаних служити польському урядові. Хмельницький без великого клопоту схилив цей загін на свій бік і змусив його перетопити своїх начальників у річці. Порадований щасливим початком справи, Хмельницький від Дніпра кинувся в степ, до урочища «Жовті води», де розташувалися головні сили поляків при Стефані Потоцькому, Шембергу, Сапєзі та Чернецькому. І там таки, під «Жовтими водами», саме навпроти польського табору, поставив обоз козаків, з'єднавши вози, за козацьким звичаєм, залізними цепами, колесо до колеса. Бій почався 4 травня і тривав з перервами кілька днів. Нарешті поляки, вибиті з усіх пунктів, змушені були залишити Жовті води і відступити до глибокої лісистої балки Княжі Байраки. Та цей відступ став згубним для них. Не підозрюючи того, що в тилу у них стояв Тугай-бей з татарами, і що Хмельницький, завбачивши їх відступ, послав у Княжі Байраки піших козаків з наказом покопати там рови та канави. Поляки, не чекаючи ніякої засади, раптово були оточені з усебіч своїми жорстокими ворогами, довго відбивалися від них, але потім покидали свою артилерію і були всі вщент знищені, крім небагатьох взятих у полон. Сам Потоцький помер від ран серед степу, а інших начальників військ – Шемберга, Сапєгу, Чернецького – було взято у полон і відправлено у Чигирин. Оце ж вам, панове, затея, що не схотіли з козаками-молодцями в мирі жити. Лучше вам були жиди-збойці, ніж запорожці-молодці. Перемога Хмельницького над поляками під Жовтими водами відкрила йому шлях на Україну і далі, вглиб Польщі. І він, не сповільнюючи свого походу від Жовтих вод, рушив на Черкаси, Корсунь, Стеблів, Білоцеркву, Пиляву і далі, де тільки зустрічався з поляками, завдавав їм поразки, брав їх у полон або змушував дико і безвладно втікати, як це особливо було під Пилявою. Просуваючись далі і далі, Хмельницький пройшов Волинь, Поділля та Червону Русь і під Зборовом завдав поразки самому королю Яну Казимиру, хоч і відмовився взяти його в полон. 6,5 років вів Хмельницький війни з поляками, і врешті-решт побачив, що своїми силами йому не досягти того, чого він прагнув, тобто не визволити Україну з-під ляцького ярма. Отоді він вирішив віддатися під опіку якоїсь могутнішої сусідньої держави і спершу зупинив вибір на Туреччині, під верховною владою якої перебувало чимало західнослов'янських князівств. Потім від Туреччини він перейшов до Росії, де царював Олексій Михайлович, православний цар православної держави. 2 роки тривали переговори Хмельницького з царем Олексієм Михайловичем. І нарешті 6 січня 1654 року в місті Переяславі на загальній козацькій раді оголошено було приєднання України до Росії на основі 14 статей. Ці пункти складалися з такого. Перше. Підтверджується іменем царської величності давні права і вольності війська українського і забороняється втручатися в них боярам, воєводам і стольникам. Надається
Де троє, там третього судять. Друге. Дозволяється українським містам вибирати зі свого середовища власних урядників – війтів, бурмистрів, райців та лавників, які будуть правити іншими і віддавати в скарбницю належний прибуток царським людям, які будуть прислані в Київ та Переяслав. Третє. Жалується гетьманові на булаву староство Чигиринське з усім, що до нього належить. І крім того, жалування – 1000 золотих червінців. Четверте. Дозволяється по смерті гетьмана самому війську українському обирати нового гетьмана, але обравши про це доповідати цареві, а новообраному гетьманові їздити до Москви, де йому будуть жалувати грамоту, булаву та прапор. П'яте. Забороняється віднімати у козаків їхні маєтки – і залишаються при них та при їхніх дітях усі предківські вольності. Шосте. Дається писареві військовому і обозному жалування по 3000, судді – по 300, писарю суддівському – по 100, а хорунжому – по 50 золотих польських. Сьоме. Дозволяється українському козацькому війську мати в місті Корсуні свою артилерію і при ній тримати обозного савула, хорунжого, писаря, гармашів та інших начальників. Восьме. Залишаються за духовними людьми та мирянами всі права, дані їм споконвіку від князів та королів. Але митрополитові київському, так само і іншим духовним особам, бути під благословенням найсвятішого патріарха московського. Дев'яте. Забороняється гетьману відправляти гінців та послів до іноземних володарів і приймати в себе послів від іноземних володарів, за винятком тих випадків, коли те цар звелить гетьманові. Десяте. Забороняється гетьману мати з кримським ханом будь-які стосунки і ставиться йому в обов'язок мати з ханом мир тоді, коли вкаже царська величність. 11. Дозволяється збирати прибутки з українських міст війтам, бурмистрам, райцям та лавникам і віддавати їх тим людям, яких прийшле царська величність. 12. Дозволяється для здійснення прав і статутів мати людей місцевих і старших і обіцяно не посилати на Україну воєвод, щоб вони не ламали права, не чинили тяготи, не робили людям великої прикрости. 13. Дарується царської величності привілей з печатками вислими на те, що коли хто є козаком, той і залишається вільним козаком, а хто є селянином, той і залишиться тим таки. 14. Обіцяна царською величністю жалована грамота київському митрополитові на митрополичі маєтності. Після того, як Хмельницький віддався Москві і заприсягнувся на вірність російському цареві, він ще довго не заспокоювався і протягом 3,5 років воював уже як підданець московського царя разом з російськими воєводами проти польського короля. Проте ці безперервні війни і пов'язані з ними постійні тривоги і хвилювання, як і деякі надмірності, що їх дозволяв собі гетьман, зламали його могутній організм, і 27 липня 1657 року старого Хмеля не стало. Хмельницький помер у Чигирині, але перед смертю він зажадав, щоб його було поховано в хуторі Суботові, якого він придбав, за його словами, кривавою працею, і через який у нього виник вогонь війни, що визволив Україну. Гетьманову волю було виконано, і його було поховано в Суботові, у кам'яній церкві, зведеній на його кошти. Опускаючи гетьманове тіло у домовину, козаки так голосно ридали, що через їх плач не було чутно церковного співу і дзвонів. То не чорні хмари ясне сонце затуляли, не буйні вітри у темнім лісі бушували, то козаки Хмельницького у яму ховали, батька свого оплакували. При похованні Хмельницького було безліч людей, серед яких були присутні посол польського короля Яна Казиміра Станіслав Беневський та домашній секретар гетьманів Самі Лозор.
Та марно шукатимемо ми тепер могилу Богдана Хмельницького. За 7 років по гетьмановій смерті, під час війни поляків з запорожцями, польський маршалок Чернецький увірвався в Чигирин і наказав викинути кістки Хмельницького з могили на Майдан, мабуть, виходячи з прислів'я, що і мертвому левові слід вирвати бороду. Воєвода Адам Григорович Кисіль. Кінець 16-го, середина 17-го століть в історії України – це період розпалу боротьби православ'я з католицизмом. Час боротьби низів українського населення, козаків, міщан та простолюду з польським панством, яке не визнавало за некатоликом і нешляхтичем прав людини і громадянина. Почалася ця боротьба в місті Бресті 1596 року після введення на Україні так званої церковної унії, вигаданої єзуїтами, щоб знеособити православний український народ, а затим навернути до католицизму і злити його з польсько-литовським населенням. Маючи на меті об'єднати держави, поширювачі церковної унії, втім, не лише не домоглися цього, а навпаки. Саме відтоді розділили все населення Речі Посполитої на 2 завжди ворожі табори – уніатів з одного боку та неуніатів, або інакше дезунітів чи схизматів з другого. І утворили споконвічну прірву між православним та католицьким населенням Польсько-Литовського королівства. При підтримці короля Сигізмунда III, затятого фанатика католицизму, єзуїти почали страшне переслідування православ'я, що поширювалось з великою швидкістю і виразилося у жахливих формах насильства над православними. На превелике горе України на зустріч єзуїтам пішов вищий дворянський стан, який забув свою православну віру та свою предківську мову, і спокушений безмежною владою польського панства, невдовзі виступив ворогом усього православно-українського населення краю. Ще не збігло й 30 років з часу введення на Україні унії, як українське дворянство, за словами самовидця, до того ж чужоземця, француза-католика Боплана, почало навіть соромитися сповідувати іншу віру, крім католицької, хоч наймогутніші представники цього дворянства вели свій рід від руських православних дворян. І справді, з документальних свідчень, що дійшли до нашого часу, відомо, що всі такі польські достойники, як Вишневецькі, Мосальські, Острозькі, Ружинські, Чарторийські, Корецькі, Сангушки, Служки, Тишкевичі та багато інших, усього близько 140 прізвищ, споконвіку русичі та православні, невдовзі після Брестської унії прийняли католицтво і перейшли до стану поляків, потягши за собою численну двірню. Винятки з цього загального явища були вельми нечисленними, і особи дворянського походження, які виступали як захисники православ'я, були дуже відомі в українському та польському таборах. Такими, наприклад, у першій половині 17 століття були Воронич, Лаврентій Дверинський, Василь Літинський, Йоахим Єрлич, Адам Кисіль та деякі інші. З-поміж цих осіб Адам Кисіль брав найактивнішу участь у подіях до Богдана Хмельницького та за його часу. Адам Григорович Кисіль народився у Брусилові поблизу Чернігова, вірою і походженням належав до дворянсько-православного роду. Почавши свою службу з-під коморія, Кисіль був затим чернігівським генеральним суддею, носівським старостою, братславським воєводою і нарешті воєводою київським та сенатором, і не зрадив свою віру до самої смерти, що настала близько 1653 року. Втім, не можна сказати, щоб Кисіль за походженням русич і православний водночас духом і поглядами був цілком українцем. Він був радше поляком. Тому-то, вважаючи себе справжнім українцем, Кисіль не визнавався українцями. «Якість від костей ваших», – доводив він гетьманові Хмельницькому. «Кості у тебе наші, та тільки вони обросли ляцьким м'ясом». Саме тому ми дуже часто бачимо Адама Киселя у двозначній ролі. Водночас він виступає і як захисник православ'я,
чи уболівальник козаків, і тут такий, як політичний агент від Польщі, який радить козакам підкоритися полякам і свято триматися Речі Посполитої, котру за широчинь політичних. Діючи, так би мовити, на два боки, Адам Кисіль через це не міг, ясна річ, заслужити симпатії ні з одного, ні з другого боку. І накликаючи на себе ворожість козаків, які не раз грабували і руйнували його маєтки, змушений був водночас вислуховувати жорстокі докори поляків, які відверто на загальнодержавному сеймі називали його схизматом і заявляли, що від схизмата до здрайця, тобто зрадника, лише один крок. Та все-таки у найскладніших і найделікатніших обставинах, коли полякам доводилося особливо скрутно від козаків, польський уряд посилав для переговорів з ними Адама Кисиля як найзручнішого посередника для обох сторін. Опустивши упереджені погляди сучасників на Адама Кисиля, мусимо зауважити, що він не був зрадником ні для козаків, ні для поляків. І коли у його діях помітно часто дворушність і навіть суперечливість, то вони випливали не з дворушності і користолюбства Киселя, а з фальші самого його становища. З одного боку, як людини українського походження та православної віри, а з другого, як апологета польсько-шляхетських понять та поглядів. Він не виступав проти козаків як проти стану. Він цілком поділяв їх вимоги повноправності і цілком визнавав за ними право на існування. Але ставлячи інтереси держави над інтересами стану, він тим самим ставав ворогом козаків тоді, коли останні, не вважаючи уряд Речі Посполитої досконалим, зовсім заперечували його і піднімали проти нього зброю. Приставши до такої думки про особу Адама Киселя, ми збагнемо, що ця людина вельми часто переживала у своїй душі справді трагічні моменти. Саме в тих випадках, коли віра і кров вели його до українців, а політичні ідеали та дворянські погляди – до поляків. На історичному терені України Адам Кисіль з'явився на 15 років до появи славетного гетьмана Богдана Хмельницького. Він виступив як захисник православ'я ще 1632 року, після смерти короля Сигізмунда III на так званому конвокаційному сеймі. На такому сеймі, як звичайно, робився загальний огляд правління померлого короля і, як підсумок, висувалася для виконання майбутньому королю вимога бажаних поліпшень. Цим користувалися всі, хто вважав себе скривдженим і незадоволеним. Насамперед, це були корінні поляки, а разом з ними, ясна річ, і українці. Терплячи жорстокі переслідування з боку католицького духовництва, козаки України, скориставшись наступним сеймом, послали через обраних депутатів до польської столиці листа на ім'я першого католицького архієпископа, якому просили припинити утиски, що їх чинили за колишнього правителя уніати козакам і всьому поспільству. Вони відняли у православних монастирі, знищили святі церкви, усунули від міських посад доброчинних міщан і засмутили міський люд. Діти залишаються нехрещеними, дорослі живуть без шлюбного обряду, багато хто йде з життя, не одержавши перед смертю причастя. Тому уклінно і покірно просимо вас, привелебний во Христі Батько і миролюбивий Пан, хай ця нововигадана унія з усім безладдям, що виникає з неї, буде знищена негайно до коронації майбутнього господаря. Але таке прохання козаків здалося зухвальством радним панам, і козацьких депутатів змусили залишити Варшаву ні з чим, крім коротенького, з дуже невизначеною відповіддю листа до всього козацького війська. Втім, коли за конвокаційним сеймом відкрили сейм елекційний, тобто виборчий, дехто з православного дворянства зажадав, незалежно від прохання козаків, свободи сповідування православної віри в країні і навіть погрожував, якщо цього не буде, відмовитися від обговорення будь-яких справ, поки не вирішиться питання про руську віру. Одним з таких відважних захисників православ'я був Адам Кисіль. У зв'язку з тією заявою вирішено було зібрати комісію з католиків і некатоликів і доручити їй виробити правила для свободи віри некатоликів.
Проте розважливі люди повстали і проти цього заходу. Він видався їм достаточно зайвим. Позаяк православна віра, як найдавніша в країні, мала право на своє існування без будь-яких правил виробництва. Не богословське, а політичне. Йдеться не про віру, а про міру, тобто рівноправність. Така мужність, виявлена поборниками православ'я і підтримана згодом молодим королем Владиславом VI, якому була чужа католицька нетерпимість, зробила те, що православну віру відкрито визнав польський сейм 1632 року за цілком законну віру, що має всі права на існування у Речі Посполитій. У цьому заслуга Адама Киселя і перед сучасниками, і перед нащадками безперечна. Та й у подальшому, роздаючи своє рухоме і нерухоме майно церквам та монастирям, Кисіль здобув собі невмируще ім'я оборонця православ'я. Іншу славу мав у сучасників Адам Кисіль як посередник між поляками та козаками. З'явившись перед козацькими депутатами, Кисіль передусім висловив відданість свою українцям та православній вірі, після чого запевнив усіх, що бажану винагороду обов'язково буде їм сплачено, але просив депутатів зачекати до певного часу. Проте минув не один строк, а три, і жодного золотого козакам, як і раніше, не було вислано. Тоді козаки, остаточно втративши терпіння, почали обурено погрожувати. Кисіль для відвернення бунту вдався, як він зізнався в листі до коронного гетьмана Конецьпольського, до трьох найвірніших способів. З козаками можна вдатися до трьох способів. Вони поважають духівників грецької релігії і люблять богослужіння, хоч самі більше скидаються на татар, ніж на християн. По-друге, на них діє страх королівського імені. А по-третє, вони люблять взяти там, де можна дістати. Згідно з цим, я вжив усі три способи. І справді, для заспокоєння козацької сили Кисіль діяв на неї і ім'ям київського митрополита, і ім'ям короля, який начебто писав листа з погрозою козакам та обіцянкою сплатити їм винагороду, чого насправді не було, і нарешті авторитетом їхніх старшин, котрим посилав дарунки та обіцяв усілякі нагороди. Проте, якими б дієвими не були, на думку Киселя, всі ці три способи, козаки, однак, не одержуючи від польського уряду належної платні, а також нарікаючи на коронного гетьмана за розташування по козацьких селищах польського війська та захоплення поляками козацького міста Корсуня, підняли справжній бунт. Тоді для упокорення їх польський уряд вирішив відправити до них як комісара того ж таки Адама Киселя, додавши до нього Станіслава Потоцького та скарбового писаря з королівською платнею. На зібраній з цього приводу раді козаки збурилися і зажадали від комісарів, аби війську було повернуто місто Корсунь, де воно здавна тримало свої гармати, і щоб за ними залишили тих декілька гармат, що їх козаки перед цим захопили в Києві. Комісарам стало ясно, що козаки бунтували як від того, що не одержували платні, так і від того, що не бажали терпіти застосованих щодо них урядових заходів. Бачачи велике збудження серед козаків, комісари на те не відважилися відповісти їм відмовою, а відповідали таким чином, що з тим проханням вони мусять звернутися до самого короля. А поки прийде від нього відповідь, вони зараз же повинні заприсягтися дотримувати угоди, укладеної в Курукові, і обіцяти повну покору урядові Речі Посполитої. Після тривалих заворушень козаки нарешті змирилися і заприсяглися. А польські комісари вирішили, що місію свою вони виконали вповні. Повернувшись з посольства, Адам Кисіль написав коронному гетьманові Станіславу Конецьпольському про наслідки переговорів з козаками і знову висловив свої погляди на те, як можна зробити козаків слухняними, роз'єднати їх між собою і за допомогою подарунків тримати на своєму боці старшин. Наскільки дієвими були такі заходи, бачимо з того, що услід за від'їздом комісарів до Польщі на Україні на початку жовтня того ж таки 1637 року знову щинилося заворушення проти уряду Речі Посполитої. І за козацькі права виступило двоє ватажків – Карпо Павлюк
та Карпо Скидан. Тоді навіть у маєтку Адама Киселя згуртувалася ватага бунтівників, від яких сам володар мусив тікати з власних володінь. Коли ж опісля проти Павлюка та Скидана виступило польське військо під орудою Миколи Потоцького, то серед польських воєвод був і Адам Кисіль, чернігівський підкоморій та воєвода Носівський. Спостерігаючи, як козаки виступили на бій проти поляків під селом Кумейки, Адам Кисіль сумно зауважив: «Славні люди, як сміливо, як бадьоро вони йдуть на смерть! Навіщо йдуть вони на свого володаря короля та Річ Посполиту, а не на ворогів Христового Христа?» Після бою під Кумейками і через те, що назрівав новий бій під Боровицею, Адам Кисіль умовляв козаків припинити бунт і видати призвідців, ручаючись іменем короля простити всіх винуватців. Та козаки не вірили полякам, не вірили вони й Адаму Киселю, і знову виступили на бій і були розбиті поляками під містечком Боровицею. І тоді до них знову послано комісара Адама Киселя. Виступаючи на козацькій раді, Кисіль та інший товариш Станіслав Потоцький докоряли козакам, що вони вчинили нечуваний з роду віку злочин. Не тільки підняли руку на військо свого володаря, а й навіть хотіли заручити до свого повстання татар, і тому за таку зраду підписали присуд власною кров'ю. Вони втратили обраного ними старшого, Скирського, і замість якого їм призначили Ілляша Караїмовича, якому вони повинні будуть коритися без суперечок. Крім того, у них відбиралися всі гармати, всі військові знаки та клейноди, всі права та вольності на обрання старшини та самоуправління. Замість виборних полковників відтоді козаки будуть мати полковників, призначених самим урядом. Також діти козаків, як діти зрадників, позбавляються права бути записаними в козацькі полки. І нарешті, на довершення всього, козаки знов мусять заприсягтися на вірність королю та Речі Посполитій. Такими були ті умови, що їх продиктував Адам Кисіль козакам під Боровицею. Та все ж, коли після упокорення козаків головні їхні ватажки Карпо Павлюк, Василь Томиленко та Іван Злий були спроваджені до Варшави для страти, за них палко заступився той самий Адам Кисіль. Вони здалися добровільно. Я поручився, що Річ Посполита дарує їм життя. Інакше вони б захищалися до останнього. Якщо тепер, незважаючи на мою поруку, їх покарають, то це підірве віру в слово не тільки поручителя, а й довірника, тобто Речі Посполитої. Проте, незважаючи на слова Киселя, Павлюка, Томиленка та Злого було страчено. Отаку-то роль відігравав Адам Кисіль між поляками та козаками до повстання гетьмана Богдана Хмельницького. Саме таку роль він повинен був відігравати і під час польсько-козацьких війн за Хмельницького. Насамперед, коли Хмельницький виступив на терені історії, братславський воєвода Адам Кисіль, як і багато хто з-поміж справжніх польських панів, не надав цьому надто великої ваги і вважав, що вся пригода обійдеться без бою. Як би там не було, Кисіль разом з канцлером Оссолінським та іншими радив коронному гетьманові Потоцькому, який зобов'язався приборкати Хмельницького нещадними карними заходами, застосувати до бунтівника милість та переконання. Разом з іншими польськими панами Адам Кисіль вважав, що підняте Хмельницьким повстання легко придушити. Варто лише захопити в руки самого винуватця повстання. Для цього братславський воєвода затіяв листування з московськими прикордонними воєводами і попросив у них на підставі існуючої угоди між Росією та Польщею спіймати свавільного черкешинина і спровадити його в Польщу. Московські воєводи відповідали Киселю цілковитою готовністю служити Польщі. Але завдяки пильності самого Хмельницького – відповіді воєвод не тільки не дійшли до Киселя, а й потрапили до рук черкешинина. І якраз тоді, коли гетьман уже здобув дві блискучі перемоги над поляками, під Жовтими Водами та під Корсунем. І коли він відправив від себе депутатів до Варшави у зв'язку з виборами нового короля.
Тоді Адам Кисіль попередив Хмельницького і надіслав до нього листа, де вказував на себе як на людину, яка має право на довір'я до себе і зичить Хмельницькому самого добра, тільки добра. І саме тому просить його негайно. Для замирення з Річчю Посполитою. Немає кращої держави, як Польща. Незважаючи на те, що військо козацьке слухати не хотіло про замирення з поляками, Хмельницький все-таки написав відповідь Киселю і просив приїхати на Україну для мирних переговорів. Одержавши листа від Хмельницького, радні пани ухвалили послати до нього Адама Киселя як комісара. І тут вже вирішили тримати рішення в суворій таємниці, зібрати нове військо і кинути його проти Хмельницького. Проте Киселю цього разу не судилося самому мати розмову з Хмельницьким. Перш ніж вирушити до гетьмана, Кисіль послав до нього під Білу церкву своїх гінців з вимогами сейму віддати взяту у поляків козаками під час бою зброю та про віддалення від себе татар, а про козацькі вольності та права він умисно промовчав. До того ж, той самий Кисіль водночас надіслав від себе листа в Москву про те, що Хмельницький, щинивши бунт проти Речі Посполитої і покликавши собі на допомогу татар, прагне тільки крові християн, а його козаки думають тільки про здобич та грабунки, через що Хмельницького слід вважати водночас кревним ворогом Польщі та Москви. Лише після того Адам Кисіль зібрався в дорогу. Та поки він дістався до місця своєї поїздки, Хмельницький дізнався про плани поляків, що збирали проти нього велике військо, і виявив цілковиту байдужість до Адама Киселя як депутата. Тоді Кисіль, у свою чергу дізнавшись про те, що плани поляків уже стали відомі вождеві козаків, повернув назад. Перед битвою під Пилявою, що відбулася якраз після цього, воєвода Адам Кисіль пережив одну з найтрагічніших хвилин свого життя, коли йому, як православному, доводилося виступати проти православних і водночас, як польському магнатові, вислуховувати звинувачення у зраді від польських магнатів. «За мої послуги, за мої старання мені платять образами і невдячністю. Спитайте товаришів моїх, комісарів, які образи терпіли ми від козаків, як саме життя наше було у небезпеці від несамовитого бидла, знавіснілого від волі. І ось нарешті довелося нам терпіти прикрості і від образи від своїх братів». Знявши з себе будь-які підозри у зраді полякам і розвиваючи свою думку далі, Адам Кисіль при цьому висловив погляд на свою роль з такою визначеністю, як ніде ні раніше, ні після того, і саме цьому поглядові він залишився вірним до кінця днів своїх. «Я обраний вершителем миру, творцем згоди, а не вісником війни. Що я не робив, що я не терпів, аби досягти бажаного супокою, дати вітчизні благополуччя. Життя моє було у небезпеці, маєтки мої поруйновані. Лайки, невимовні образи для мене і гірші за смерть. І ось після всього я тримаю листа у тій руці, якою мав принести вам оливкову гілку. Я польський дворянин і сенатор. Я нічого не маю спільного з бунтівниками. Там немає дворян. Сповідую православну віру. Я завжди готовий боронити її. Та перший бажав би, щоб гідра заколоту впала під Геркулесовою рукою. Але ви питаєте, що робити? Боротися, але не битися, відповідав я. Неквапливістю, затягуванням часу ми можемо досягнути неминучої перемоги і міцного миру. Виявимо до бунтівників милість, дамо їм час опам'ятатися, і вони зажадають повернутися до давніх обов'язків покірності. Свою миротворчу роль між козаками та поляками Кисіль грав і в наступні польсько-козацькі війни часів Богдана Хмельницького. Але мирні наміри його ніколи не досягали мети. Адам Кисіль не розумів причин козацького руху, а Богдан Хмельницький не розумів ідеалів польських урядовців, для яких не було
вільнішої країни, як Річ Посполита. Прикро розчарований у своїй політично-миротворчій місії, Адам Кисєль зійшов у могилу принаймні з ясним усвідомленням того, що він був достатньо православним сином православної церкви, для якої він не шкодував ні своїх сил, полковник реєстрових українських полків. 1240 рік. Незвичайний в історії Русі. Того року столиця її, славне місто Київ, загарбане було дикими татарами, що прийшли з глибини Азії. Відтоді Південна Русь, поступово слабнучи й занепадаючи, потрапила під владу спершу великих литовських князів, затим польсько-литовських королів. 1362 року Київ завоював великий князь литовський Ольгерд Гедемінович, а 1569-го київське князівство з іншими областями через унію між Литвою та Польщею, оголошену в Любліні, було відокремлене від Литви і приєднане безпосередньо до Польщі. У такій спілці з Польщею Україна перебувала до часів Богдана Хмельницького, який відірвав її від Речі Посполитої і 1654 року приєднав до Росії. Під час литовсько-польського панування на Україні виникло і розвинулося козацтво, яке відігравало видатну роль протягом майже 250 років. Поставлена, так би мовити, на воєнне становище і зобов'язана своїм існуванням козацтву, Україна і урядувалася на народно-козацьких засадах. Адміністрація, судочинство, військова організація в Україні в той час були місцеві, і хоч на них не могла не впливати Польща, все-таки у цілому вони стояли на суто народних українських підвалинах. Приміром, відомо, що у 16 столітті польський король Стефан Баторій намагався організувати українське козацтво і для того запровадив реєстр козаків, до якого ввійшло 6 полків по 1000 сімей у кожному. Цим полкам даровано було право вибору військових начальників, себто старшого, осавула, судді та писаря, а також право заснування свого судового трибуналу в місті Трахтимирові. Але оскільки до цього реєстру потрапило всього лише 6 тисяч козаків, і крім реєстрових залишалося ще сила селена козаків, які повинні були за реформою Баторія відійти до числа кріпаків і визнати над собою владу польських панів, то ця обставина одразу спричинила боротьбу між реєстровими козаками та польськими панами. Боротьба не раз приводила козаків то до перемог, то до поразок і змушувала їх гуртуватися між собою і організовуватися по-своєму. Що далі, то більше загострювалася ворожнеча між поляками та козаками. І водночас, що далі, то все більше і більше козаки відособлювалися від Польщі. Коли ж польський уряд до першої причини переслідування козацтва додав ще й переслідування за православ'я, отоді боротьба закипіла повсюди на Україні. І козаки, посівши перше місце серед інших верств, виробили достатньо своєрідний лад в адміністрації, судочинстві та військовій справі для цілої України. Кінцем цієї одвічної боротьби було відокремлення України від Польщі та приєднання її Богданом Хмельницьким до Москви. Московський цар Олексій Михайлович, приймаючи під свою високу руку Україну, надав їй царською грамотою підтвердження її адміністративно-козацького врядування. «Ми, великий цар, наша царська величність, підданого нашого Богдана Хмельницького, гетьмана війська Запорозької і все нашої царської величності військо Запорозьке пожалували, звеліли їм бути під рукою з давніми правами і привілеями, даними їм королями польськими і великими князями литовськими, і тих їхніх прав та вольностей порушувати нічим не веліли, і суд чинити їм веліли від своїх старших за своїми давніми правами. Про шляхту благочинну християнської віри, яка в Україні перебуває,
Підтверджено також і доповнено, щоб старшин їм собі на урядові земські та цивільні посади обирати поміж себе. Наступники царя Олексія Михайловича також підтверджували права і привілеї українського народу, але водночас явно прагнули, щоб поступово урізати ці права та привілеї і встановити в Україні таке врядування, як і в імперії. Ця послідовна політика завершилася спершу і зрештою закінчилася запровадженням 1783 року кріпацтва і оголошенням 1785 року указу про визнання існування місцевого дворянства як стану. Саме у період більшої або меншої незалежності від Литви, Польщі та Росії Україна й виробила собі засади самоврядування, що ґрунтувалися головним чином на місцевих звичаях. Увесь просторий український край було розділено в адміністративно-судовому та військовому плані на декілька полків. І центром кожного з них визначено місто із значною прилеглою до нього територією. Вперше впровадження полків в Україні приписують Стефану Баторію 1576-1586 рік, який заснував 6 офіційних полків – для 6 тисяч козаків – Черкаський, Канівський, Білоцерківський, Корсунський, Чигиринський та Переяславський. На початку 17 століття за гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного кількість полків в Україні зросла до 10. За гетьмана Богдана Хмельницького їх було 16. А після Богдана Хмельницького, за його наступників, всіх полків було 24. Разом з поділом на полки вся Україна ділилася з погляду земського на повіти. Але за Богдана Хмельницького останній поділ був другорядним, а головним – перший. Вищим начальником над усіма полками був гетьман. За гетьманом йшла військова старшина. Вся військова старшина ділилася на 3 ступені. Перша ступінь – військова генеральна старшина, що була при гетьманові. Друга – полкова старшина, що підлягала полковникові. Третя – сотенна старшина, що була під орудою сотника. Генеральну старшину складали один обозний, двоє суддів, один писар, два осавули, один хорунжий, один бунчуковий та один підскарбій. Всі ці особи становили собою центральну владу для всього українського краю і жили при гетьманові, тобто або в Чигирині, або в Глухові, дивлячись, де мешкав сам гетьман. Для врядування в областях України існувала старшина, полкова та сотенна. Полкова старшина складалася в кожному полку з одного полковника, двох полкових суддів, полкового писаря, осавула та хорунжого. Стосовно генеральської військової старшини, кожен полковник ішов слідом за її останнім чином, але стосовно становища в адміністративно-територіальній одиниці, кожен полковник посідав місце одразу після гетьмана. Кожен полковник у своєму полку був і воєначальник, і урядник цивільних справ. Насамперед він був командувачем полкової артилерії, затим головним урядником всіх військових та поліційних справ, усіх земських нарядів, нарешті головним начальником полкової канцелярії. Скрізь він посідав місце голови та головної урядової особи. І на випадок виїзду з полкового міста посилав до канцелярії різноманітні накази. Уся полкова та сотенна старшина безпосередньо підлягала полковникові. При цьому врядування усіма полковими справами було не одноосібне, не від полковника, а колегіальне від імені усієї полкової старшини за більшістю голосів. До Богдана Хмельницького посади полкової та генеральної старшини здебільшого були виборні, окрім тих випадків, коли козаки, переможені поляками і утискувані ними до краю, позбавлялися права самостійно обирати старшину і приймати її від поляків.
За Богдана Хмельницького полковники обиралися військом і служили певний час, потім їх почали призначати гетьмани й довічно. З часу гетьмана Івана Мазепи призначення на посаду полковника залежало вже від московського уряду. Гетьман лише представляв кандидатів, а уряд затверджував того чи того з-поміж них. Траплялося, що на полковника призначалися люди з генеральної військової старшини, але це робилося дуже рідко і тільки з особливого дозволу царського уряду. 1763 року кожному полковникові надано було право як воєводи.